Друзі, вітаю! Британська розвідка вийшла з заявою, що в Росії скасовують святкування 9 травня. Можливо, через те, що перемоги в Другій світовій війні Росію все-таки постигла поразка в війні з Україною. А можливо, через те, що Путін боїться скупчення населення, тому що це може перерости в неконтрольовані масові воєнні акції вдів, матерей та друзів тих, хто загинули на війні проти України. Що, власне, говорить британська розвідка, які причини скасування Путіним в Москві та багатьох інших областях, ну, наприклад, туди, куди долітають українські дрони. Давайте проаналізуємо, а на десерт вам розповім, які країни найбільш потужні, дружні свого часу до Росії, покупці їхнього газу, зараз виступають за санкції, готові ці санкції вводити і обійтися без Росії. Ну, натякну, це точно південь. Прекрасні, теплі і дуже-дуже класні країни. Одним словом, підпишіться на цей YouTube-канал. Нас скоро буде 400 тисяч, і це прекрасно. Ми тут з вами боремось проти путінської пропаганди та витискаємо російських агентів. Британська розвідка вважає, що чергове скасування Росією так званої традиційної ходи «Безсмертний полк», минулого року вони теж, до речі, скасували по незрозумілим причинам, може свідчити про побоювання надзвичайних ситуацій. Саме тому масові заходи можуть стати місцем прояву невдоволення через війну в Україні. Розвідка зазначає, що Росія скасувала марші безсмертного полку, натомість портрети загиблих родичів пропонують розвішувати на автомобілях, маршрутках, автобусах, тролейбусах, електричках, ну і всюди, де дотягнеться рука великодержавних побідітелів. З 1 по 11 травня, 12-го їх позривають і торжественно викинуть на смітник, як це зазвичай в Росії і буває зі всіма героями. Крім того, в 5 областях – Брянський, Псковський, Білгородський, Рязанський та Курський – скасували також паради до 9 травня. Дуже бояться, що прилетять українські дрони і розкажуть їм історію про «можемо повторіть». От, і вони з цього теж бояться. В контексті пригадали минулорічний інцидент за тиждень до 9 травня, коли над Креблем вибухнув безпілотник і пошкодив дах однієї із будівель. Єдине, що давайте теж розмежуємо окремо комахи кулінарні страви, те, що ми ніколи не стріляли по мирному населенню. І те, що вони бояться збиратися на марші ходу дідів і ветеранів, ми точно цілити ніколи не будемо. Нафтобази, да, СБУ цим займається постійно. Військові об'єкти, так, наші спецслужби, ЗСУ, ГУР, інші теж цілять там постійно. Якщо ми говоримо про кораблі, то 100% бейбі-дрони, сі-дрони і все, що по воді плаває з українських дронів, нищить ці кораблі. Це правда. Але по ветеранах ми точно стріляти не будемо. В цьому є різниця між Україною і Росією. Тому що Росія часто цілить в мирні житлові будинки, постійно стріляє по жилим кварталам і ніколи не відмовляє собі в задоволенні стріляти в школи, дитячі садки, лікарні та пологові будинки, що ніколи собі ні разу не дозволяла робити Україна. Тому, діди, не бійтеся, вас точно чіпати ніхто не буде. Але от те, що в Москві, в столиці, бояться, що росіяни можуть трошки встресунути Путіна, правда. Давайте теж окремо. Не те, що вони за Україну. Просто та мінімальна гідність, яка є в цих людях, може призвести до того, що бунт можливий. Петербург часів Першої світової війни теж був політично нестабільною місциною. Свої по своїх стріляли. І ви це прекрасно пам'ятаєте. Тому Путін цього боїться. Він же уродженець Петербурга. От, я думаю, що якраз такі родичі Путіна і стріляли по мирних протестантах, незадоволених військовими кампаніями, якими так вправно управляли так звані російські генерали. Другий рік, нагадують нам британці, що Росія боїться святкувати величіє своєї армії, ховаються, кажуть, що питання безпеки не до дня перемоги,
Ну от і власне цього року ви ж пам'ятаєте, що в Путіна інаугурація. Тому давайте чесно, для нас за честь буде організувати прильоти не 9-го, а 7-го. Путін же любить знакові дати. От тоді і інаугурація, показати, чого він вартий. До речі, Європарламент не визнає його президентом. Українські медіа не визнають його президентом. 7 травня наша Верховна Рада повинна зібратися і закликати всі парламенти світу не визнавати цього короткорослого путінського диктатора президентом. Вбивство опозиції. Я, до речі, не розумію, чому американці зараз дають йому пас, коли кажуть, що вони вважають, що Путін не віддавав наказ вбивати Навального. Є там певна версія, що Путін готовий був обміняти Навального, щоб покращити собі імідж, типу. Але деякі сили, ну зрозуміло, що там ФСБ, КДБ, типу, не хотіли покращення іміджу, бо знімають санкції, тоді олігархи підростають. Ну, вони там його і мали міняти на журналіста американського, але коріння він з Одеси, Івана Горшковича. От. Але тут питання в іншому. Що значить не хотів вбивати? Путін переслідував його, травив, посадив в тюрму, тримав перед цим його брата. Тут його прихлопнули. Ой, ні, Путін хороший, він не хотів вбивати. А все 90% всього, що він зробив для смерті, це що? Не підготовка до вбивства і не вбивство? Тому тут теж західні партнери інколи в цьому пошуку таких ліберальних реверансів, інколи, мені здається, дають Путіну більше простору для піару та створення такого позитивного іміджу. Ой, Путін не хотів вбивати, він же добрий. Стоп. Путін завів на смерть 450 тисяч своїх солдат, привівши їх в Україну. І вбивав тисячі, десятки тисяч мирних українців. Викрадав дітей. Знищував геноцидальними інструментами українців. Ви зараз говорите, що він не хотів вбивати Навального, а Німцова. Арешту російських журналістів-опозиціонерів, які не встигли втікти з Росії, теж не вбивав. Просто роблячи одну таку заяву, ми отримуємо ось такий спектр для маніпуляцій. То що, Путін хороший? Так от, хорошому Путіну, Путін повинен бути хороший, як і всі хороші русські. 7 травня треба робити сюрпризи. Нам просто вже зараз треба сідати, розписувати плани, хто чим буде займатися. Кабміну одні задачі, Верховній Раді другі задачі, ну а спецслужбам пекти весільні торти, чи які там торти на інаугурацію. Просто, щоб все взривало і вибухало. Щоб горіли нафтобази, щоб горіли військові бази, щоб горів Кримський міст. Я думаю, це ж найкраще. Атакамси вже тут. Атакамси тут заряджені і сховані в спеціальних секретних локаціях. До речі, деякі політики таких сумнівних країн, які приїжджали нещодавно в Київ, задавали такі питання. Ну, а ви не скажете, де у вас там схованки зброї? Що? Серйозно, ви думаєте, ми комусь скажемо? Навіть найближчим партнерам говорити не будемо, бо навіть передаючи інформацію, є ризик, що по дорозі хтось її може вихватити, а нам це точно не треба. Одним словом, 7 травня треба вітати Путіна з інаугурацією. Пожежі, вибухи і знищення мосту – це найкраще привітання до псевдоінаугурації. А парламент повинен не забути зібратися, да, без конвертів, да, ображення, але треба йому змарнувати це свято максимально. Британська розвідка пов'язала ще в минулому році з небажанням проведення безсмертного полку, небажанням підкреслити масштаби втрат війни в Україні. Ну а цього року вони прогнозують, що ці масштаби втрат можуть перерости в протести. Але ті, хто дійсно круто хочуть привітати Путіна з псевдоінаугурацією, це бінго, Туреччина та Італія, країни, які так любили російський газ, і купувати, і витрачати, і перепродавати, і транспортувати. Так от, улюблене українське прізвище Байрактар – це міністр енергетики. Загалом родичаються з Ердоганами як може. Туреччина веде переговори з американською енергетичною компанією ExxonMobil про багатомільярдну угоду на закупівлю скрапленого природного газу, оскільки Анкара прагне обмежити свою залежність від російських енергоносіїв. Про це передає Financial Times. Оце, я розумію,
подарунок і до 9 травня буде, і до 7 травня інаугурації Путіна. Туреччина, яка імпортує майже весь свій природний газ з РФ, прагне створити новий портфель поставок. Слухайте, Байрактари просто ідеальні друзі. Який зробить її меж залежною від будь-якого одного партнера, заявив міністр енергетики Аль-Арслан Байрактар в інтерв'ю Financial Times. За словами Байрактара, Туреччина отримає 2,5 мільйони тонн СПГ на рік завдяки довгостроковій угоді, яка обговорюється з Ексонами. Додавши, що пакт може тривати протягом десятиліття. Цього об'єму вистачить на 7% споживання природного газу. От, на Росію припадає близько 40% споживання СПГ. Москва також є найбільшим постачальником нафти в Туреччину. Комерційні умови з Ексон все ще обговорюються, але 2,5 мільйони тонн СПГ, що поставляють до Туреччини, наразі коштуватимуть 1,1 мільярда, згідно з офіційними інформаційними даними агентства Argus. Ну, насправді правильно, тому що Туреччина може мати погані відносини з Іраном. Іран – це друг-партнер Росії, і, скажімо так, війшовши в клінч з Іраном, Росія, маючи вплив на 40% турецького споживання СПГ, дійсно може впливати. А тут виявляється 1 мільярд 7 відсотків. Дай 3 мільярди, і Росія розтанула наполовину. Для Туреччини 3 мільярди – це просто пиль і безкоштовна пахлава, розумієте? Тому в даному випадку я думаю, що це все-таки гарне рішення, воно не зовсім про Україну, але вигідне Україні, тому що чим менше купують в світі російського газу, чим він більш вважається токсичним, ну, от, тим краще для нас. Тому що чим слабша Росія, тим краща ситуація в нас в боротьбі з цими покидьками. Анкара також зверталася до інших американських виробників природного газу щодо укладання угод про постачання ЗПГ, прагне диверсифікувати свої поставки природного газу до того, як деякі її довгострокові контракти з Росією закінчаться в 2025 році, а контракти з Іраном взагалі закінчуються наступного року. Ну і друга країна, яка теж прекрасна, теж південна, теж зі смачною кухнею, теж стала антиросійською в плані газу. Це Італія. Про це пише Політіко. Італія заявила, що відмовилась від російського природного газу і не матиме жодних проблем із запропонованим пакетом санкцій ЄС щодо скрапленого природного газу СПГ, який розглядає Єврокомісія. На момент повномасштабного вторгнення, ви пам'ятаєте, що Італія була однією з найбільш залежних від російського газу. Це все дякуючи Сільвіо Берлусконі, який робив дуже такі непристойні, точно не в вербну неділю говорити про вечірки, на які Берлусконі запрошував Путіна, але точно ці вечірки повпливали на залежність, ще, до речі, від часів Андріотті, там вічного прем'єр-міністра Італії, мафіозника, до мафіозника Берлусконі, який, власне, намагався ось ці речі з Путіним зближуватися. Хоча теж треба віддати належне Берлусконі, багато речей він робив і для нас, навіть починаючи від таких мінімальних, банальних, як визнання українських прав для українських мігрантів в Італії. Але Берлусконі зближував Росію з Італією, і Італія була надзвичайно залежною. І, до речі, в 20-му, за 2 роки до війни, майже половина, 43% італійського газу постачалося з Росії. Але потім прийшов Маріо Драгі, якого є така кличка Супер Маріо. От, і Супер Маріо зробив так, що вони зараз залежні тільки на 5%. 5%. Італійці кажуть, хочете, можемо взагалі цих чортів послати подалі. І загалом готові підтримувати антиросійські контракти, антиросійські санкції по скрапленому газу. От, і насправді це дуже-дуже сильно. Раніше міністр закордонних справ Швеції Тобіас Більстрьом заявив, що у новому пакеті санкцій ЄС проти Росії буде обмеження щодо російського скрапленого газу і нафтового тіньового флоту. Про це говорили і віце-президенти Єврокомісії, і багато інших чиновників. 14-й пакет санкцій проти Росії через повномасштабне в Україну має стати дійсно енергетичним. Ну, мене теж лякає, що аж 14-й пакет і типу там десь має статись чудо, але те, що дві цих країни готові
зменшувати, а Італія навіть взагалі витискати Росію з енергетичного ринку, це круто, це дуже сильно, це потужно. От я це вважаю справжнім подарунком до інаугурації Путіна 7-го і до дня так званої російської перемоги над фашизмом. До речі, зараз їм доведеться перемогти самих себе. Ну от тому це класні рішення, це класне лідерство і ті країни, від яких ми точно не очікували, і ті країни, які точно були на російській стороні. Бачите, зараз геополітика міняється, але не міняється Путін. Він був боягузом і залишається. Тому, повторюсь, британська розвідка сказала, що великих масовок не буде. Портрети дідів клеїти треба тепер на маршрутки. Тому, друзі, ловіть маршрутки, клейте портрети і все у вас буде добре. Ну і зрозуміло, що чекайте вітань від українців 7 травня, коли в Путіна буде інаугурація. Українці явно щось, бум, задумали. Друзі, це все, як гадаєте, приймуть цей енергетичний пакет проти Росії чи ні? І друге, чи марні страхи Путіна, що будуть прильоти і будуть мітинги? Два аспекти. Чи ні? Будуть, не будуть? Напишіть в коментарях. Ну і дуже прошу, підпишіться на цей YouTube-канал. Підпишіть своїх друзів, особливо, якщо це іноземці, ми включили титри різними мовами. Дорогі, бережіть себе. До речі, всіх вітаю з вербною неділею. Точно, я що хотів вам сказати. Всіх вітаю з вербною неділею за тиждень Великдень. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Точно переможемо. До зустрічі.